сплячий вулкан, на якому взимку квітнуть фіалки, або маєток фаворита Катерини II, у якому й досі живе привид господаря. Близько 60 шалених легенд та не менш оригінальних фотографій надіслали мешканці Дніпропетровщини на флешмоб під символічною назвою «На майданах історії Дніпропетровщини». Ідейний натхненник конкурсу «Центр підтримки малого та середнього бізнесу» при обласній раді у такий спосіб привертає увагу підприємців до відродження природних, історичних та культурних родзинок громад регіону. Організатори вважають, Дніпропетровщина має всі шанси бути у лідерах не лише як промисловий регіон, а й туристичний. Про маловідомі об'єкти-переможці, які невдовзі стануть туристичними родзинками, у нашому репортажі далі. У залі обласної ради вітають фіналістів історико-краєзнавчого флешмобу серед громад. Переможці – мешканці ОТГ, які в оригінальній формі презентували місцеві перлини. Серед призерів та фаворитів конкурсу село Волоське. У місцевій громаді розробили власний сайт, нанесли туристичні маршрути, встановили показчики напрямків, організували екскурсоводів. В центрі нашого села стоїть наша візитівка, пам'ятник Волоському горіху. Дуже схожий на мозок. Волоський староста Андрій Пінчук не без усмішки розповідає про головну пам'ятку села – Волоський горіх. Встановлений кілька років тому, замість постамента Котовському – новий пам'ятник щоразу викликає жарти, однак міцно пов'язує з історією валахів, додає староста, які оселилися у цій місцині. Тому звідси і починатимуться туристичні маршрути, які ретельно розробляли у селі. Взагалі розвиток туризму – це такий розумний проєкт, в нього багато потрібно залучати не тільки коштів, а перш за все людський ресурс, знання, вміння мешканців, підприємців і, звісно, довіра до влади, довіра до того, що ми робимо. Створення туристичного кластеру на селі збільшить потік відвідувачів, вплине на розвиток підприємництва і, урешті, на заробіток громади. Це розуміють і у Солонянській ОТГ, тому на конкурс подали проект реконструкції фасаду садиби Берманів. Ну, майже 200 років йому, морози зробили своє. Сьогодні ми це все думаємо обновити, саме таким камінням під замовлення зробити. Бергмани-переселенці з Пруссії за часів Катеринослава були відомі як землевласники та громадські діячі. Будівля, в якій жили, занесена у реєстр пам'яток архітектури 19 століття. Зберіглася до наших часів, однак потребує відновлення, говорять у громаді. Сюди приїздили наслідки цих братів Бергманів. Ми коли їхали іноземці, нам дзвонили, а туалет у вас є? І ми тут всім районом бігали, ну куди ж іноземців повезти в туалет. Сьогодні, звісно, вже все це відпало, але це я теж пам'ятаю, що це було. Отримавши в цьому 2020 році, вже відповідно до нашого закону про децентралізацію, всі об'єкти, ми сьогодні звертаємо увагу на цю жемчужину. І стараємося всіми силами її підтримати. На Дніпропетровщині близько 12 тисяч історико-культурних об'єктів та 178 пам'яток природи, які мають певний туристичний потік. В умовах коронавірусу кількість відвідувачів там збільшилася, говорять в області. Але ці об'єкти не систематизовані частково або відсутні у реєстрах. Їм не вистачає розвиненої інфраструктурної та логістичної підтримки. Тому керманичі розробили план дій. Ми розробили цілу комплексну стратегію на декілька років вперед, навчання для менеджерів по туризму. Потрібно зробити благоустрій, да? Зробити санітарні зони, щоб ми відповідали тим європейським стандартам, до яких ми прагнемо. За 20 кілометрів від Солоного у районі села Аполоніка розташувався ще один цікавий об'єкт під назвою Аполонівський палеовулкан. Наш гід, учасник флешмобу, юний археолог Кирило Габора називає його унікальним через місце розташування не у горах, як ми звикли, а у степу. Аналогів палеовулкану немає у світі. Кирило Габор певний, ця пам'ятка геології України гідна бути в туристичному маршруті Дніпропетровщини. Ми знаходимося у самому жерлі вулкана. Ось подивіться, магма, яка виверглася 3,5 мільярди років тому. Ось прямий свідок тих подій. А це метабазальти, з яких складається сам вулкан. Ідею про залучення на палеовулкан туристів підтримують і в Аполонівці. Місцевий староста Віктор Сліпченко говорить, за 5 років децентралізації у селі суттєво покращили інфраструктуру, відновили освітлення, зробили водовідведення. Тепер руки дійшли і до місцевої перлини. Тут ми плануємо зробити
альтанки для віддиху, для продажі сувенірів. Тут рядом у нас річка проходить. На річці можна зробити теж відпочинок, щоб звернути увагу до нашої місцевості і нашого вулкану. Безбородьківський склеп – ще одна перлина Слов'янського району, розташована поблизу одноіменного села. Територія навколо захаращена і дістатися до історичної будівлі непросто. Ось зараз ми йдемо такими тягарниками, аби дістатися і побачити чергову перлину Дніпропетровщини, каплицю відомого шляхтича війська Запорізького Олександра Безбородька. Старовинна каплиця зведена майже 200 років тому. До наших часів непогано зберіглася, однак фахівцями вивчена мало, тому представляє велику історичну цінність. Каплиця побудована на аристократичному кургані з скіфської доби. Тільки при здобутті незалежності України каплиця поставили на історичний список пам'яток, але реставрації ніхто не робив. Подібних до каплиці об'єктів в області сотні. Відновити їх планують поступово. На Дніпропетровщині вважають, історико-краєзнавчі пам'ятки навіть в умовах адаптивного карантину можуть бути рентабельними, якщо до справи підійти розумно. Ми запропонували громадам подавати, значить, пропозиції свої на співфінансування з обласною радою по відновленню конкретних об'єктів, які є у них на території. Значить, розмір гранту від обласної ради він був від 200 до 400 тисяч гривень. Да? І ми отримали 25 пропозицій дуже в короткий строк. 16 з 23 об'єктів рада конкурсу вона затвердила, і вони вже до кінця цього року будуть за спільний кошт самої громади, місцевих меценатів та обласної ради будуть відбудовані. На флешмоб на майданах історії Дніпропетровщини було подано 64 конкурсні роботи. Автори 10 найоригінальніших фото отримали не лише призи, а й грошову допомогу для втілення туристичних задумів. Самі ж історії, зібрані на флешмобі, увійдуть у підсумкову книгу історико-культурних пам'яток Дніпропетровщини, яку використають для розвитку туристичної галузі. Тетяна Заєць, Олександр Клімов та Максим Бодриченко. Тиждень на Д1.